Панове генерали, офіцери, сержанти, солдати та матроси, шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Вітаю з Днем Української Державності. Слава Україні! Слово має президент України Володимир Зеленський. Дорогі українці, українки, кожен, хто присутній зараз тут, у Святій Софії, у нашому вічному українському духовному серці, та кожен, хто в нашій державі та за кордоном служить Україні, її інтересам, її захисту, хто працює заради нашої держави. Та кожен, хто спрямовує свої зусилля так, щоб вся Україна змогла досягти більшого. Сьогодні, у День Української Державності, у День Хрещення Руси України, ми дякуємо усім вам. Усім, чия відданість Україні, сумлінність та відчуття обов'язку бережуть Україну так само, як Оранта береже Київ. Україні ніколи не було просто, і було б просто неможливо вижити, вибороти свою долю, якби наші люди були не такими. Не такими сміливими, не такими сильними, не такими здатними відчувати вирішальні миті та діяти саме тоді, коли зазвичай невблагана історія все ж підкорюється хоробрості українського народу. Україні це вдається. Вдається завжди, якою б не була загроза, таким би не був ворог. Україні вдається змінювати все саме так, як потрібно. Потрібно, щоб Україна збереглась. І тому за нами понад тисячоліття нашої української державності. За нами досвід та сила багатьох поколінь українців, які творили нашу країну і культуру протягом століть, які зміцнювали Україну і які пишалися б Україною сьогоднішньою. Україною, яка не зраджує мрії та зберігає свій характер, яка шанує своїх героїв, пам'ятає, що є цінним насправді. Пишалися б нашою Україною, яка вміє захищати себе і сама визначає свій шлях, яка є і буде нашим домом, нашим, а не якогось там окупанта. Дорогі українці і українки, наша державність – це ваше
досягнення усіх, хто заради України б'ється, працює, об'єднує світ, вчиться, поширює правду і готує для Росії відповідальність за все скоєне проти нас. Наша державність – це ви і є. Кожен і кожна, хто переживає за Україну, пишається Україною і робить все, все, що тільки може, щоб Україна перемогла. Щоб наша державність, наша незалежність, наша культура, наша історія і наші люди завжди були на цій землі. Слава кожному, хто дбає про Україну, хто дбає про українців. Слава усім, хто воює заради України. І хай буде світлою та вічною пам'ять всіх наших людей, які своє життя віддали, щоб Україна наша жила. Я прошу зараз вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Гілянчуку Юрію Володимировичу, солдату, посмертно. Нагороду отримує дружина Інна Сергіївна. Голядинцю Володимиру Миколаєвичу, капітану, посмертно. Нагороду отримує мати Ольга Петрівна. Будь ласка, нагороду, сину я вашому. Ви президент, ви найкращий президент. Я вам. Найкращий у нас такі хлопці. Дякую вам. Дякую. Дякую за все. Гончаренку Івану Івановичу, капітану, посмертно. Нагороду отримує мати Ніна Іванівна. Зірку героя, синові вашому, він справжній герой. Україна ніколи не забуде його. Мати його не забуде. Благодарю вас. Дякую вам дуже. І храніть вас. Завжди. Дякую. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» козаку Миколі Васильовичу, старшому сержанту. Старший сержант козак. Вітаю, Миколу. Дякую вам за службу. Бережіть себе. Чорному Івану Івановичу, старшому солдату. Вітаю вам. Дякую, дякую за службу вам дуже. Дякую. Нагороджено відзнакою президента України хрест бойових заслуг Малиша Дениса Сергійовича, підполковника. Вітаю, Денисе. Дякую вам за службу. За українську народ. Дякую. Мартинова Валентина В'ячеславовича, сержанта. Вітаю, Валентин. Дякую вам за службу.
служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Конотопа Дмитра Юрійовича, майстер-сержанта. Дякую, Дмитро. Дякую вам за службу. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Микитенко Юлію Миколаївну, старшого лейтенанта. Вітаю, Юлія. Дякую вам за службу. Дякую дуже. Прохоренка Олексія Олексійовича, лейтенанта. Вітаю, Олексій. Дякую за службу. Дякую. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Бабича Андрія Миколайовича, пожежника-рятувальника Державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Київській області. Вітаю, Андрій. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Бабича Ігоря Юрійовича, матроса. Вітаю. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Ворону Олега Вікторовича, підполковника. Вітаю, Олег. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. Довганюка Андрія Олександровича, майора поліції. Дякую за службу, Андрій. Давайте. Служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Саварин Сніжану Геннадіївну, майора. Вітаю, Сніжана. Дякую вам за службу. Дякую. За значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені під час виконання службового обов'язку, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Максименка Олександра Віталійовича, слюсаря цеху філії Дніпровська ГЕС акціонерного товариства «Укргідроенерго», Запорізька область. Погрібняка Геннадія Вікторовича, майстра комунального підприємства «Парки Херсона» Херсонської міської ради. Геннадій Вікторович, дякую вам дуже. Щербакова Данила Івановича, голову правління громадської організації «Хелпер Запоріжжя». Дякую, Данила. Дякую дуже. Мами з вами. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Лісного Михайла Олександровича, машиніста цеху акціонерного товариства «Харківська ТЕЦ-5». Михайло, вітаю. Дякую вам дуже. Нагороджено медаллю за працю і звитягу Носатюка Сергія Олеговича, старшого наукового співробітника Інституту радіофізики та електроніки імені Усикова НАН України. Прокопенка Андрія Володимировича, електрослюсаря цеху Трипільської ТЕС акціонерного товариства «Центренерго», Київська область. Дякую вам. Присвоєно почесне звання «Народний артист України» Чеїнській Вікторії Станіславівні, солістці опери, провідній майстрині сцени державного підприємства «Національний академічний театр опери та балету України імені Шевченка», місто Київ. Присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України» Медведєвій Ользі Павлівні, завідувачці відділення Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» Міністерства охорони здоров'я України. Вам дякую за все. Фурс Наталії Миколаївні, заступниці медичного директора комунального некомерційного підприємства «Чернігівська міська лікарня номер 2» Чернігівської міської ради. Дякую. При
Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України» Цимбаленко Яні Юріївні, доцентці кафедри Національного технічного університету Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Президент України Володимир Зеленський. Церемонію завершено. Паспорт громадянина України – це документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Документ, що доводить нашу належність до нації надзвичайно сміливих і сильних духом людей. Нації з прадавньою історією. Нації, що століттями гартувалася у вогні боротьби за власну свободу та незалежність. Бути громадянином України – це велика честь для кожного. Особливо тепер, коли триває війна нашого народу із державою-терористом Російською Федерацією. Бути громадянином України – це також обов'язки та відповідальність. Шанувати, берегти, захищати. Розвиватися особистісно і розбудовувати Україну. Бути гідним громадянином своєї держави. Розпочинаємо церемонію вручення паспортів громадянина України, ID-карток, юним українцям, які досягли 14-річного віку. Паспорт громадянина України отримує Вербицька Аріна Сергіївна, донька захисника України. Вітаю. Дякую вам дуже за все. Горохолінська Аміна Анатоліївна, донька захисника України. Привіт, Аміна. Вітаю вас. Дудка Роман Володимирович, волонтер, переможець всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсів. Та, Роман, дякую дуже вам. Корольчук Марія Олександрівна, донька загиблого захисника України. Та, Марія, дякую вам дуже. Героям слава. Дякую. Чернишов Єгор Олександрович, юнак, який змушений був покинути свій дім через загрозу життю з боку російських окупантів. Височанський Вадим В'ячеславович, син загиблого захисника України. Дякую, вітаю. Героям слава. Шарий Назарій Ростиславович, переможець всеукраїнського рівня Олімпіади Genius Olympia 2024, конкурсу шкільних проєктів екологічного спрямування. Корпусенко Іван Володимирович, син учасника бойових дій, волонтер. Вітаю вам. Дякую. Бережіть себе. Хіврич Марія Сергіївна, чемпіонка України з легкої атлетики. Марія, пишаємося вам. Дякую. Василенко Богдан Святославович, син загиблого захисника України. Вітаю. Молодець. Пишаємося батьком. Вітковський Ігор Віталійович, чемпіон України серед юнаків і дівчат з гірськолижного спорту. Вітаю. Дякую за все. Ольшевський Давид Сергійович, син захисника України. Привіт. Як справи? Вітаю. Смовський Максим Олександрович, переможець всеукраїнського конкурсу учнівської творчості та всеукраїнського конкурсу учнівських робіт на тему «Права людини та права дитини в умовах війни». Вітаю, Максим. Як справа? Мельник Марія Сергіївна, донька загиблого захисника України. Коваль Олексій Миколайович, учень Бровківського ліцею Андрушівської міської ради Житомирської області. Вітаю. Дякую. Шийка Ілона Васильівна, донька загиблого захисника України. Сінкевич Олександр Андрійович, син захисниці України. Юнак, який був змушений покинути свій дім через загрозу життю з боку російських окупантів. Міщенко Артем Анатолійович, син захисника та захисниці України.
Шмига Єлизавета Андріївна, донька загиблого захисника України. Турчин Юрій Тарасович, учень Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату. Костіков Ігор Дмитрович, син захисника України. Вітаю. Карачун Валерія Володимирівна, донька загиблого захисника України. Привіт, Валерія. Дякую. Ковальчук Олександр Анатолійович, вихованець навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Юрчук Андрій Геннадійович, син захисника України. Привіт, Андрій. Дякую. Юрескул Дар'я Олександрівна, донька загиблого захисника України. Андрущенко Захар Романович, син захисника України. Дякую. Сидоренко Анна Олександрівна, донька військовослужбовця Збройних сил України, переможниця міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, обласних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад. Церемонію завершено!